Вітаю, шановні глядачі та канал «Математика для своїх». Мене звати Сергій, і сьогодні говоримо з вами про параметри на НМТ 2023. Багато хто з вас думає і, можливо, підозрює, що параметрів на НМТ не буде. Але згідно моїх джерел, згідно того, як вказує вся інформація, скоріш за все, останнім завданням на НМТ цього року буде маленький, коротенький параметр. Щоб бути готовим до нього, бо я знаю, з вас багато хто хоче здати на максимальний бал, треба мати хороше тренування. Сьогодні пропоную розглянути 12 коротких параметрів, які пропонує пан Василь Козира. Збірник його і можливість купити на спеціальному ресурсі я розмішу внизу за посиланням. І ми з того збірника розв'яжемо всі 12 останніх завдань, варіантів, які він пропонує для розгляду. Тому що хороше тренування – це запорука успіху на НМТ. Тому давайте вперед до справ. Отже, перше завдання з параметром ось такого типу. Питають, при якому найменшому значенні параметра А корені цього квадратного рівняння будуть десь в межах від мінус 1 до 2, включно з цими числами. Перш ніж пробувати розв'язати це рівняння з дискримінантом, пробувати щось там думати, коли ці корені такі, такого-то формату чи такого-то формату, тут треба пробувати якось творчо підійти до цього завдання. І ось що можна побачити і зрозуміти, що ми явно можемо сказати про це квадратне рівняння і про його графік, що це парабола, яка дивиться відками вверх. Якщо у вас є числова пряма, х-ова, так? І тут є точка мінус 1, і тут є точка 2, то нас влаштовує ось така парабола, або будь-яка інша, яка буде мати корені, і ці корені десь всередині, тобто такі червоні нас влаштовують. Ось такі параболи нас не влаштовують. Червоні нас влаштовують, а зелені не влаштовують. Значить, що ми можемо сказати про значення Y в кожній з цих точок? Y в кожній з цих точок, він або дорівнює нулю, це крайній випадок, або Y в цій крайній точці завжди плюсовий. Таким чином, ми можемо ось що сказати. Ми можемо нічого тут не вирішувати, ніяких квадратних рівнянь, а просто сказати, що при X дорівнює мінус 1, оця вся штука, тобто значення Y цього квадратного рівняння, якщо ми розглядаємо це як функцію, має бути більше нуля, або невід'ємне, більше рівня нулю. Тобто я можу сказати, що 4 множиться на мінус 1 у квадраті, x мінус 1, мінус 1, мінус мінус 1, це те ж саме, що плюс 3a плюс 1, мінус a мінус 2 має бути більше рівня нуля. При цьому ж, якщо x дорівнює 2, то ось такий вираз, мінус 2, 3a плюс 1, мінус a мінус 2, має теж бути більше рівня нуля. Якщо у нас, ми зараз знайдемо діапазони a, при розв'яжемо ці нерівності відносно a, і виберемо найменше значення, і при, якщо перевіримо, що при цьому найменшому значенні все-таки функція має якісь нулі, тобто рівняння має розв'язки, то ми можемо сказати, що цей параметр А отакий нам і підходить. Давайте розв'яжемо це. Тут уважно треба. Квадрат мінусової одиниці – це просто 1. Значить, маємо 4. Дужки розкриваємо без проблем. Мінус А мінус 2 має бути більше рівня нуля. Зводимо подібні доданки. Це маємо 5 мінус 2 – 3. 3А мінус А мінус 2А більше рівня 3. Плюс 2А. Тут плюсик. Окей, що ще можемо сказати? Що більше рівня нуля. Віднімемо трійку зліва і справа, маємо 2а більше рівня мінус 3, значить а більше рівня, ніж мінус 1,5. Значить, це перше таке обмеження по ашках. Ми розуміємо, що відносно цього а має бути як мінімум більше, ніж 1,5. Тобто, можливо, найменше значення все-таки ось це. Давайте подивимося щодо іншого розв'язку. Значить, 2 в квадраті – це 4, тут 16, мінус 6а, мінус 2, мінус а, і мінус 2 – більше рівне, ніж 0. Зводимо це 12, мінус 7а – більше рівне, ніж 0. Мінус 7а – більше рівне, ніж мінус 12. І ділимо все на мінус 7, тоді а має бути менше рівне, ніж 12 сьомих. Якщо ці два обмеження на а зобразити на числовій прямій,
то А більше рівне, ніж мінус півтора, це ось ці всі значення. А А менш рівне 12 сьомих, це десь отут. Це додатнє число. Найменше значення, яке нас задовольняє, це мінус півтора все-таки. І можна одразу цю відповідь писати, але по-доброму ще треба перевірити, чи все-таки при цьому значенні А не тільки значення функції додатні, а що взагалі є якісь розв'язки цього рівняння, є нулі. А нулі є тоді, коли дискримінант додатній. То ми можемо просто підставити замість А мінус півтори. 3 на мінус півтора це мінус 4,5, плюс 1х, і мінус півтора, мінус 2, мінус 3,5. Це дорівнює нулю. Подивимося просто, який дискримінант на його знак. Якщо він додатній, то все, рівняння має розв'язки, значить 4х квадрат, значить мінус 3,5 плюс 3,5х мінус 3,5 дорівнює 0. Дискримінант це b квадрат мінус 4ac. Давайте подивимося. b квадрат у нас. Ну, b квадрат це додатнє число, а мінус 4ac це вираз такий. Це вираз також додатній. Тобто, якщо ми додамо два додатніх числа, дискримінант буде все-таки додатній. А якщо дискримінант додатній, розв'язки є. Значить, при а мінус півтора розв'язки є. І при чому це найменше значення, при якому все-таки виконуються ці рівності, тобто корені лежать десь в цьому діапазоні. Тобто відповідь тут мінус півтора. Таке кайфове завдання з параметром. Дивіться, треба сказати, при якому значенні параметра n, можливо, як цей параметр, якою буквочкою позначається, при якому значенні параметра n нерівність виконується для всіх х. Насправді, це треба чуть-чуть попрацювати з квадратним рівнянням і дещо знати базових речей про нерівності. От, я візьму цю штучку, скопіюю сюди, щоб воно мені було краще. І ось що буду робити. Я помножу зліва і справа на оцю річ при умові, що це не 0. Навіть назву, що це зірочка. Помножу на зірочка, якщо зірочка не дорівнює нулю. Ми потім перевіримо в кінці, чи не 0, тобто отримаємо такий вираз. Маємо такий вираз nx квадрат плюс x плюс 4. Зліва ми помножили на цей вираз, тому чисельники знаменник скоротилися. А з цього боку будемо мати 5, що множиться на такий самий вираз. Одразу розкрию дужки, так як це відео дивляться ті люди, які вже щось розуміють в математиці, раз ось цікавить параметр, і додати 10. Тоді все, віднімаю оцю всю штуку, давайте назву її отакою жабкою. Відніму жабку зліва і справа. Таким чином в мене з цього боку буде просто 0, а з цього боку буде nx квадрат мінус 5x квадрат. Плюс x мінус 5x квадрат мінус 4x. Плюс 4 мінус 10 це мінус 6. Це все має бути діло менше нуля. Коли ж воно менше нуля? Ну, зараз будемо думати. По-перше, я би хотів винести x квадрат тут за дужки і отримую n мінус 5, а тут x квадрат мінус 4x мінус 6 менше нуля. Це звичайне квадратний тричлен. І він менше нуля завжди буде при умові, що в нас буде якась така ситуація, що відки направлені вниз і коренів немає. Відки направлені вниз при n є від мінус безкінечності до 5 не включно, але нас цікавлять тільки цілі n, тобто 4 це мінімальне значення, яке нам підходить. І якщо ми зараз розв'яжемо ось таку нерівність, ми попробуємо знайти, наприклад, дискримінант, і що якщо цей дискримінант буде від'ємний, це означає, що коренів немає при умовах, що n має бути такий. Тобто я просто знайду дискримінант 16 мінус 4 помножити на коефіцієнт а ось такий n мінус 5, помножити це все діло на мінус 6, і має бути це все менше нуля для того, щоб не було коренів. І якщо n в нас менше 5, то все тоді відки направлені вниз, коренів немає, значить при будь-яких х-ах, при будь-яких х-ах, наша це квадратний тричлен буде від'ємний, а нам це і потрібно, бо ці всі нерівності, вони рівносильні першій нерівності при умові, що цей вираз не дорівнює нулю. Таким чином ми знаходимо цей дискримінант, і дивимося, скільки ж він буде. Це 16 мінус 4n плюс 20, і це все діло має помножитись
на мінус 6. Тобто, акуратніше трошки запишу, плюс, отак, 16 плюс. Буде 16 плюс 24n мінус 120 менше 0. Я хочу, щоб дискримінант був менший 0, щоб не було коренів. І при умові, що n, ще раз повторюсь, такий, що відкину вниз, то вся задачка розв'язана. Значить, буду мати 24n мінус 104 менше 0. Значить, 24n має бути менше, ніж 104. Значить, n має бути менше, ніж 104 24. Скорочується все діло на 2. Отримує 52 12, ще на 2 26 6, ще на 2 13 3. 13 3 – це 4,1 3. Значить, моє число n має бути менше, ніж 4,1 3, для того, щоб дискримінант був від'ємним, щоб не було коренів. І це n найменше 4, яке задовольняє цю нерівність, і ще й воно підходить для того, щоб відки дивилися вниз. Таким чином, я кажу, що при n дорівнює 4, при будь-яких х, ця нерівність буде справедлива. За якого від'ємного значення параметра а пряма ax мінус 5 торкається до кривої 3х квадрат мінус 4х мінус 2? Значить, якщо вони торкаються один одного, значить при якомусь х їхні y дорівнюють. Тобто є якась одна крива і є пряма, і припустимо вони торкаються в цій точці, і якщо x ми підставляємо в одне чи в інше рівняння, виходить один той самий y. Значить, я можу зразу записати ось таке рівняння. 3x квадрат мінус 4x мінус 2 дорівнює ax мінус 5, через те, що між ними є спільна точка при певному x. Але ж нам невідомий цей параметр а. Але тут нам на допомогу приходить похідна, бо суть якоїсь похідної в певній точці x, вона відображається тим, який коефіцієнт дотичної в цій точці. А коефіцієнт дотичної прямої, він якраз визначається ось цим множником, який стоїть перед x в рівнянні формули прямої. Таким чином, я можу взяти похідну звідси і похідну звідси, або просто цей множник тут, і сказати, що 6x мінус 4 – це те ж саме, що a. І ці два рівняння з двома невідомими дозволять нам знайти а без проблем. Нас питають від'ємне значення, бо зрозуміло, що ми можемо знайти різні дві точки, в яких будуть дві різні прямі, тобто щось отакого, такого плану буде одна пряма, ось так якось дотеркатись, яка зростає, ну і інша пряма якось отак буде дотеркатись в цій точці. Нас питають від'ємне значення. Тобто, фактично, нас питають кутовий коефіцієнт оцієї прямої, яка так вниз іде. Ну, це вже не важливо. Треба просто розуміти, як це можна застосувати, щоб скласти таку систему рівнянь. І тоді замість а в праву частину я підставлю 6х мінус 4 і запишу просто таке рівняння і розв'яжу його. 3х квадрат мінус 4х мінус 2 дорівнює 6х мінус 4 на х мінус 5. Розкриваю дужки. Це перепишу. 6х квадрат мінус 4х мінус 5. Тепер уважно. Бачу, що 4х зліва і справа, я їх можу прибрати. Додам 2 зліва і справа, тут буде нічого, а тут буде мінус 3 вже. І відніму 3х зліва і справа. То буду мати 3х квадрат. Буду мати 3х квадрат мінус 3 дорівнює 0. Значить 3х квадрат дорівнює 3, х квадрат дорівнює 1, х може бути або плюс, або мінус 1. Так як в нас х відомий, тобто ми розуміємо, що це все діло відбувається дотичності, це все відбувається на координатах плюс і мінус 1 по х, ми можемо підставити, значить, два варіанти будемо мати. Або а може бути, якщо х 1, то 6 мінус 4 дорівнює 2, а якщо х мінус 1, тобто мінус 6 мінус 4 дорівнює мінус 10. Тобто а у нас мінус 10, тобто воно дуже стрімко десь доторкається, дуже швидко падається пряма. І відповідь, що за значення параметра мінус 10, оця пряма буде доторкатись до ось оцього, до ось оцього графіку при х дорівнює мінус 1. Це, в принципі, можна собі і перевірити. Бо мінус 10 помножити на мінус 1 і мінус 5, це буде 10 мінус 5 – 5. А якщо сюди підставити мінус 1, то 3 помножити на мінус 1 квадрат – це 3,
мінус 4 на мінус 1 – це плюс 4, і мінус 2 – то будемо мати теж 5. Це говорить про те, що справді вони доторкаються при такому значенні А. Знайдіть від'ємне значення параметра А, при якому площа фігури обмежена графіком ось оцієї функції і прямими x1 і 3 і y0 дорівнює 19. Так, нам треба зрозуміти, що якщо А від'ємний і функція отакого вигляду, то вона має конкретний тип розміщення. Конкретний тип розміщення. Вона, по-перше, якщо x0, то y незалежно від параметра А буде, тобто у нас точка ось тут. Коефіцієнта b у нас немає, тобто це по-любому парабола, яка дивиться вниз, тільки не зрозуміло, під яким кутом вона це робить. Як стрімко вона вниз іде, від цього залежить, чим більше по модулю від'ємне число а, тим різкіше воно падає вниз. Так, і x1, і x3. Значить, щось ось така якась штука має мати в нас 19 квадратних одиниць. Ми розуміємо, що ця площа, так як це там 1, це 3, а це, і, значить, в нас y дорівнює 0. Ця площа, ми бачимо, обмежена цим графіком і цим прямим, вона отут розташована, і вона від'ємна. Від'ємна, значить, визначений інтеграл цієї функції від 1 до 3, ax квадрат мінус 3, має бути мінус 19. Працюємо по формулі Ньютона-Лейбніца, і кажемо, що ax куб ділити на 3 мінус 3x, по визначених межах має давати мінус 19. Я взяв первісну, тепер в цю первісну підставляю верхню і нижню межу інтегрування і віднімаю від верхнього результату нижній. Тобто, що я буду мати? 27а, що ділиться на 3, мінус 9, потім відняти, в дужечках обов'язково, а, що ділиться на 3, мінус 3. І це має бути мінус 19. Таким чином, діло за малим, ми зараз а можемо знайти легко і просто тут. Це 9а мінус 9 мінус а, що ділиться на 3, плюс 3 дорівнює мінус 19. Зводимо подібні штуки. Від цілих 9а відняти третинку, це буде 8,2а. Мінус 9 плюс 3 – це мінус 6 дорівнює мінус 19. Додаю 6 зліва і справа. А тут переводжу в неправильний дріб. 8 на 3 – 24, і ще 2 – 26 а. Дорівнює мінус 13, множу все на 3, щоб позбутись знаменника, 26а дорівнює мінус 39, і ділю це все діло добре на 26, і отримую, що а мінус 39, 26. Скорочую на 13, отримую мінус 3 других, або мінус 1,5. І це коефіцієнт а для того, щоб все тут у нас було класно. Дуже легесеньке задання з параметром, а дорівнює мінус 1,5. При яких значеннях параметра А пряма АХ плюс 3 не перетинає дотично до графіка, проведеного в точці 0,1. Якщо таке значення одне, запишіть у відповідь, якщо кілька, запишіть їхню суму. Дивіться, по-перше, треба розуміти, що дотична до будь-якого графіка, до будь-якої кривої, це завжди пряма з певним кутовим коефіцієнтом і з певним вільним числом, яке додається. Тобто будь-яка пряма, в принципі, виглядає ось так. І в нас є отака пряма, ось оця, конкретна, яка має не перетинати оцю пряму, яка буде дотичною до цієї функції в цій точці. Прямі не перетинаються тоді, коли вони паралельні. А якщо ми говоримо про координати, це якщо в них однаковий кут нахилу, який задається саме оцим коефіцієнтом. Бо неважливо, наскільки зміщені вверх-вниз відносно одного прямі, якщо вони з однакової кількості іксів здобувають однакову кількість ігреків, це означає, що вони не перетинаються ніколи. Значить, в них все класно. Тобто, по факту, у нас задання зводиться до того, щоб знайти кутовий коефіцієнт дотичної в цій точці. Як же знаходиться кутовий коефіцієнт дотичної, чи взагалі рівняння дотичної в певній точці до будь-якого графіка? По-перше, треба взяти похідну з того графіка і з того рівняння, яке нам відоме. Це буде 12х мінус 2. І ми розуміємо, що оця похідна, вона, оця похідна, в певній точці результатом обчислення, а в нас x це 0. Якщо ми підставимо замість x 0, то будемо мати 12 помножити на 0 мінус 2. Це мінус 2, тобто результат похідної в певній точці, це є якраз кутовий коефіцієнт цієї
прямої, дотичної до цієї точки, дотичної до цієї функції в цій точці. Ми можемо взагалі навіть вивести. Таким чином, ми можемо сказати, що y дорівнює kx плюс b, де k це точно мінус 2, але ж y нам відомий, і x нам відомий, точка, де вони дотикаються. Тобто, якщо ми поставимо замість це рівняння замість y 1, а замість k ми вже знаємо, це мінус 2 і x 0, ось такий параметр, дивіться. Синуси, косинуси, квадратні корені, де ще й параметр наш сам знаходиться у квадраті і в двох місцях. Що ж робити? Треба сказати найменше значення, коли розв'язки в принципі є. Ми бачимо, що в нас сума якихось синусів має дорівнювати якомусь числу, яке залежить від параметра а. Синусів і косинусів. Але було б круто, якщо б ми змогли це звести до однієї тригонометричної функції. Бо ми, в принципі, знаємо, що синус чи косинус, якщо ми зможемо звести до синуса чи косинуса, він, в принципі, не може бути більше, ніж один і менше, ніж мінус один. То якщо б це вдалося звести до вигляду, де це буде однією функцією, то одним синусом чи косинусом, то задачка була б вирішена, бо можна було б легко зробити. От що, дивіться, якщо розкрити дужки, то можна побачити щось дуже похоже на одну з тригонометричних формул. Я її ось тут скопіював спеціально для вас, щоб ви могли подивитись. І можна побачити, що в нас є додавання двох добутків, як і в цій формулі. Додавання двох добутків. Один добуток, другий добуток. І є два варіанти на вибір, якою формулою можемо скористатись. Звісно, ви скажете, тут же ж немає в кожному добутку двох тригонометричних функцій. Але одна друга по визначенню – це синус 30 градусів. А корінь з 3 на 2 – це косинус 30 градусів. Значить, ми можемо замінити оці одну другу і от корінь з 3 на 2 на оці значення синуса і косинуса. І будемо бачити, що тут буде два синуса. Ось, дивіться, де тут є два синуса. Ось, два синуса. А з цього боку буде два косинуса. Вони додаються, значить, по факту можна буде скористатись формулою різниці кутів косинуса. Формула віднімання, так звана. Ось, хто знає ці формули, може ними активно користуватись. А хто їх перше бачить і не розуміє, звідки вони взялись, я хочу вам сказати, що існують класні доведення, як вони виводяться, чому вони справедливі. І якщо цікаво, напишіть коменти, я обов'язково зніму про це відео. Давайте замінимо ці функції, ці множники. Тоді будемо мати синус 30 градусів на синус х плюс косинус 30 градусів на косинус х. І ми розуміємо, що це формула по-любому відіймання косинусів. Віднімання косинусів, тільки нам треба від х відняти 30. Але насправді нам не важливо, бо який би тут аргумент не був, ми бачимо, що просто цією формулою аргумент можна звести. Косинус, неважливо який, він дорівнює оцьому нашому числу, яке залежить від параметра а. І фактично, нам важливо, щоб цей параметр, він був не більший, ніж не більше, ніж одиниця, і не менше, ніж мінус одиниця. Точніше, ось так. Менше рівне 1, і 6 мінус 5а мінус 2а квадрат більше рівне, або мінус, більше рівне, ніж мінус одиниця. І якщо ми розв'яжемо цю систему нерівностей, ми дізнаємося, при якому мінімальному значенні а розв'язок є. Тобто можна знайти якийсь підходящий кут для косинуса, неважливо, який він тут буде, там буде багато розв'язків, бо кожна тригонометрична функція має багато розв'язків. Таким чином, це просто зводиться до розв'язку квадратних рівнянь ось такого вигляду. Я швиденько їх зараз розв'яжу тут. Значить, переносимо все на... віднімаємо одиницю, тут віднімаємо одиницю, тут додаємо одиницю. Я трошки пришвидшу цей момент, бо це стандартні дії, щоб вам було не скучно. Помножу все на мінус одиницю. І розв'яжу ці квадратні рівняння. І
Бачимо, що друге рівняння має гарний дискримінант. Фактично можна подумати, що воно саме дасть нам якийсь розв'язок. Розв'язуємо ці квадратні рівняння. Тут можна чуть-чуть округлити і подивитися, що насправді, якщо ми зараз будемо розв'язувати ці нерівності, будемо мати якусь конкретну ситуацію, де можна подивитися на розв'язок. Корінь 65 – це трошки більше, ніж 8. Давайте порахуємо 8 просто. Тепер уважно позначимо ці розв'язки на числові прямі і подивимося, який же з них буде найменший. Значить, перше рівняння, воно в нас має бути, значить, обмежено ось цим речима. Мінус 3,25, 0,75. А друге рівняння – мінус 3,5 і 1. Так як наше рівняння є параболою з відкривом вгору, то тут нам підходять ці значення, а тут менше нуля оці значення. Фактично, ці два діапазони пересікаються на невеличкій зоні, яка обмежена ось цими коренями. Ми розуміємо, що 3,5 – це найменше значення, яке тут підходить. Значить, відповідь до цієї задачі – мінус 3,5. Дуже схоже рівняння з параметром в наступному варіанті від шановного пана Василя Козири. І він тут пропонує ось такого формату. Бачимо, що знову є віднімання двох добутків, і це нас наштовхує на формулу. Але бачимо, що ну, взагалі нічого не клеїться. Бо 2 це неможливо представити у вигляді якогось синуса чи косинуса, а тим більше корінь з 12. Але ми зараз от що зробимо. Якщо поділити все діло добре на 4, тут будемо мати оце наше параметричне число, число, яке залежить від параметра, 4 рази менше, а з цього боку будемо мати 1/2 від косінуса якогось кута 2х. А тут, уважно, дивіться, корінь з 12, це ж скільки там? 2 корення з 3, бо 2 – це корінь з 4, 4 на 3 – 12. Значить, маємо, якщо ми поділимо на 4, корінь з 3 на 2. А це вже звичайні значення всяких цих функцій синусів і косинусів нам добре знайомі, тому що вони добуваються з легеньких трикутничків, з самого простого прямокутного трикутника 30-60-90 та й з рівнобедерного прямокутного трикутника ці значення добуваються легко. Це не просто якісь числа. Записуємо різницю двох добутків тепер. Будемо мати косинус 30 градусів віднімається, що множиться на синус 2х, відняти синус 30 градусів, що множиться на косинус 2х. Поки що не записуйте параметричне число, а згадую ці собі формули. От. І що я бачу? Що я бачу перед собою? Я бачу, що тут є віднімання множників різних, синуса і косинуса. Це по-любому різниця синусів. Тільки уважно, що має бути. Значить, там, де синус перший. Значить, це синус 2х мінус 30 градусів. От. І цей синус має давати нам оце параметричне число. А ми розуміємо, що синус при будь-яких значеннях свого аргументу в принципі не може бути більший чи менший від певних значень. Не більше, ніж одниця, не менше, ніж мінус одниця. Таке саме, як минуле завдання. І нам треба найменше значення параметра А. Тобто такі всі самі маніпуляції. Я просто кажу, що оця вся штука 7-9А мінус 2А квадрат на 4, вона більше рівна, ніж мінус 1. І ця сама штука, вона менше рівна, ніж одниця. І розв'язую зараз такі дві квадратні рівності. Роблю це з пришвидшеним таким монтажем, щоб вам було простіше дивитися. Множу все зліва і справа на 4. Переношу все на один бік. Міняю знаки, щоб було краще все.
Знаходжу дискримінант кожного рівняння. Знаходжу корені в першому і другому рівнянні. Тут я корінь 105 приблизно візьму 100 і розумію, що ця похибка буде невелика, бо наступне число це 121 і, скоріше все, навіть на половину числа воно не вплине у відповіді, тому що ще й ділиться на 4. Тому я порахую, що це приблизно 10. Зображую ці розв'язки на числовій прямій і знаходжу спільне рішення. Значить, ми розуміємо, що ця відка з параболами вверх, значить, тут нас задовольняють оці корені, бо це до другого рівняння нам треба, щоб було більше, ніж 0, а тут нас задовольняють оці корені. Тому спільним розв'язком є такий набір чисел, який лежить у цих діапазонах. Тут такий вузенький діапазон від четвертинки до одиниці. І найменшим розв'язком буде, нас же питають, найменший. Так, найменший мінус 5,5. Ось все. Окей, такий параметр. Все, бачите, більшість оцих параметрів, які пропонуються на НМТ, можливо, скоріше все буде в ній, гуляють навколо квадратних рівнянь. Так от, відомо, що є така функція. От. І треба сказати, що чому дорівнює сума двох параметрів, тут А і Б, дивіться, два параметри. От, все, що нам відомо, що якщо намалювати цю функцію на графіку і врахувати площу від 0 до 1, то вийде 21 квадратна одиниця. Але ми знаємо, що щоб знайти площу під криволінійною фігурою, треба брати інтеграл. Інтеграл у нас має межі конкретні від 0 до 1. І працює цей інтеграл з функцією, формула, яка нам відома. Хоч тут є і параметри, тим не менш, ми розуміємо, що конкретне значення цього інтегралу нам відоме. Що? Значить, ось таке. Ми розуміємо, що вийде в кінці 21. От. І якимось чином зараз тут треба буде добути А і Б. Зрозуміло, що це рівняння з двома невідомими, іначе б то неможливо його розв'язати, надто мало інфи. Але якщо скористатись формулою Ньютона-Лейбніца, забрати цей інтеграл, все-таки цих штучок позбутись лишніх і прийти до звичайного рівняння, то можна все-таки А плюс Б виразити. Давайте згадаємо, як же рахується площа криволінійної трапеції. Треба взяти інтеграл від функції по табличці інтегралів. Якщо ви розумієте, як вона працює, то це ще чудово. Значить, в нас буде вираз, первісна до цієї функції буде така, а тут буде 2bx квадрат, що ділиться на 6. Правильно, плюс 5х. Межі маємо такі, точніше це означає, що якщо ми підставимо одиничку в ці всі місця і віднімемо від цього числа число, яке ми отримаємо, якщо ми нулик підставимо всі ці місця, то вийде має 21. Але якщо ми підставляємо нулик, це все, то дуже все гарно перетвориться в 0. Тобто по факту, якщо х дорівнює 1, тобто ми маємо а на 3 плюс 2b на 6 і плюс 5, це дорівнює 21. По факту у нас ось таке звичайне рівняння звідси ми отримуємо. Зараз треба подумати, як же з ним попрацювати гарно. Цю штуку я розширю 2 рази, а п'ятірку відніму 5 зліва і справа. То буду мати 2а плюс 2b, що ділиться на 6, а з цього боку буду мати 21 мінус 5, це 16. Тому зліва і справа множу на 6. Буду мати, що 2а плюс 2b це 96. І поділити це все на 2, то буде не 2а плюс 2b, а просто а плюс b. І це буде 48. Ось така легенька задачка. Якщо не забоятись її скористатись звичайними формулами, які у вас є, можна її розв'язати без проблем. Буде 48 квадратних, а плюс b це 48. Сума цих чисел, сума цих параметрів.
За якого найменшого цілого значення параметра А отака функція не має критичних точок? Що таке критична точка? Критична точка – це те місце функції, з якого вона з моменту зростання починає, наприклад, спадати. Або навпаки, з спадання починає зростати. Тобто такі локальні або глобальні горки, або певні такі заглиблення, в яких щось міняється. Функція зростала, тут починає спадати. Спадала, починає зростати. Це критичні точки. Функція не має критичних точок, значить, а ми оці спадання і зростання саме характеризуємо функції з допомогою похідних, це означає, що похідна не дорівнює нулю, бо похідна – це те, наскільки зростає y за кожне якесь малесеньке значення проходження x-ів. Якщо в точці похідна дорівнює нулю, це означає, що в той момент ситуація на функції така, що вона ані зростає, ані спадає, тобто це вона перегинається. Якщо вона раніше зростала, була плюсова, стала 0, значить вона потім стане мінусом. Або була мінус, стала 0, а потім стане плюсом. Це таким чином говорить про те, де змінюється зростання і спадання. І якщо таких критичних точок немає, це означає, що похідна ніколи не дорівнює нулю. Тобто функція завжди зростає, можливо, з різною швидкістю, але завжди зростає, бо завжди спадає. Наша функція по-любому завжди зростає. Якщо немає критичних точок за якогось параметра А, то похідна, тобто 3х квадрат плюс 6х плюс А, беру за звичайним способом, не може дорівнювати нулю. Тобто якщо при якійсь такій ситуації, що А змушує цей вираз бути завжди додатнім або завжди від'ємним, ну тут завжди додатнім, то якщо не вдається ніяким чином досягнути нуля, то означає, що критичних точок немає, що функція ніколи не перегинається. Це означає, а це ми маємо звичайне квадратне рівняння, і думаємо, коли квадратне рівняння не має розв'язків, тоді коли його дискримінант від'ємний, значить я просто дискримінант рахую. Це 36 мінус 4 помножити на 3 помножити на а. І хочу, щоб цей дискримінант був від'ємний, тобто менший нуля. Тоді немає розв'язків, тобто похідна не дорівнює нулю, тобто немає критичних точок. Значить, 36 мінус 12а має бути менше нуля. Додаю 12а зліва і справа. 36 менше, ніж 12а. І ділюся на 12, значить, а має бути більше, ніж 3. А більше, ніж 3. І найменше ціле значення, яке більше, ніж 3, це 4. Тобто, якщо а хоча б 4 або більше, то все. Ця функція, вона не має критичних значень. Вона завжди буде зростати. Ну і бонусом покажу вам, як на Десмосі це виглядає. Якщо ми заб'ємо цю функцію в то, щоб побудувати графік, і будемо змінювати параметр А, то бачимо, що справді, чим більше параметр А, тим функція все більше-більше похожа на ту, яка завжди росте. От в моменті, коли А дорівнює 3, вона справді вже не має моментів, коли вона спадає, але от в цьому місці ми маємо стабільний якийсь такий стабільний момент, а потім знову ріст. Тобто вона вже не спадає, тут немає такої похідної, щоб вона дорівняла нулю. Точніше, є одна точка, але далі знову плюс. Але мінуса немає. Тобто можна сказати, що це якась критична точка, але не зовсім. Але якщо чуть-чуть більше, ніж 3, все, вона завжди зростає, і на цілому значенні 4 завжди ріст. Все, що менше, ніж 3, має, дивіться, моменти, коли вона зі зросту починає падати, і відповідно після падіння зростає. Десятий параметр. Не зовсім можна сказати параметр, простеньке рівняння зв'язано з інтегралом і площею під графіком. Скажуть, визначте додатнє значення параметра А, за якого площа фігури обмеженими лініями оцим графіком, y дорівнює 0, це означає ось ця лінія, і якимось певним х-ом так, щоб було квадратних одиниць. Додатній х, це означає, що десь ось тут має бути лінія, чи може ось тут, чи тут, так, щоб площа, чи оця зелена, чи більша площа, повністю оця червона, чи ще більша, ми не знаємо, де, на якому х-і, площа має дорівнювати 12 квадратних одиниць. Площу під графіком рахує інтеграл. Нам треба взяти інтеграл від нуля до якогось додатнього значення, бо нам сказано, що х – це додатнє значення, тобто цей параметр а. Фактично це звичайне рівняння, від нуля до якогось цього а, так, щоб корінь кубічний від х по визначеному інтегралу рішення було 12 квадратних одиниць. Згадуємо, як вирішуються такі речі. Тут корінь кубічний.
Буде зручніше, якщо ми представимо корінь кубічний як степень 1 третя. Тоді можна за правилом інтегрування степеневої функції легко сказати, що це буде x в степені 4 третіх, що ділиться на 4 третіх. Можна знайти межі, вже які ми будемо підставляти, і ми розуміємо, що має вийти 12 квадратних одиниць. Так як по правилу Ньютона і Лейбніца, по правилах інтегрування треба підставляти верхню межу замість х, потім нижню межу, і від результату верхнього віднімати результат нижній, має вийти 12, але у нас результат нижній – це 0. Тобто фактично нам наше рівняння ось таким чином виглядає. Поділити на 4 треті – це те ж саме, що помножити на 3 четвертих. Ось. А в степені 4 третіх – це дорівнює 12. Тепер треба розв'язати таке рівняння з буквочкою А. Як же ж воно розв'язується? Я поділю на 3 четверті зліва і справа, тоді тут зникне, а тут буде просто А в степені 4 третіх дорівнює, поділити на 3 четверті, це помножити на 4 третіх, це буде 48 третіх або просто 16. Значить, А в степені 4 третіх – це 16. Тепер далі думаємо, як же ж таке розв'язати. Щоб розв'язати ось таку річ, ми маємо зліва і справа взяти, піднести все до куба. Тоді ось цей куб і оцей знаменник отут скоротяться. Буде А в четвертій степені дорівнює 16 у кубі. А потім взяти всюди кубічний корінь четвертого степеня. Тож тут просто А, а тут буде корінь четвертого степеня з 16 у кубі. Це можна легко порахувати, якщо ми 16 представимо у вигляді двійки в четвертому степені, в третій степені, а тут четвертий корінь четвертого степеня. Значить, будемо мати корінь четвертого степеня з 2 в степені 12. Це те ж саме, що 2 в третій степені, тому що це те ж саме, що 12 четвертих, значить 2 в третій степені, тобто 8. Фактично, х має бути восьміркою, точніше, а має бути восьміркою, щоб це все спрацювало. Легеньке завдання, дуже просте, а дорівнює 8. Рухаємося далі. Питають, при якому найменшому цілому значенні параметра m нерівність буде завжди менше від нуля, тобто це завжди правда, який би ми x не підставили, з діапазону від 0 до 2. Тобто нам важливо підібрати певний m таким чином, щоби який би ми х не взяли від 0 до 2, завжди було менше від 0. Дивіться, це ж звичайна парабола відками вгору. І якщо ми хочемо, щоб завжди було менше від 0 на ось цих місцях, це 0, а це 2, то нам можливо, що функція, вона була якогось ось такого типу. Ось такого типу. Щоб ми коли підставили значення функції, значення аргумента у функцію 0, і 2, і всі значення поміж, виходив в мінус. І ми розуміємо, що ці дві точки нам принципово важливі. І якщо ми складемо таке рівняння, де будемо казати, що при нулі функція від'ємна, і при двійці функція від'ємна, при значенні аргументу таких, і обдумаємо, які ж треба m, щоб було це, то фактично ми зможемо розв'язати цю нерівність. Неважливо, яка у нас оце фактично на вигляд це рівняння, воно може бути таким, що ці дві точки десь на одному рівні знаходяться по функціях, може бути щось таке, де типу зростання йде. Нам важливо, щоб просто обидві ці точки були по функціях менше від по значеннях функції менше від нуля, тобто ось тут і ось тут, наприклад. Все тоді буде окей. Тобто, фактично, я кажу, x є 0, підставляю замість x в це рівняння нулик, і бачу, що це перетворюється в 0, це перетворюється в 0, і просто мінус m, мінус 2 має бути менше 0. Тобто, я кажу, що якщо я виконую цю нерівність, то m буде набувати таких значень, що x буде в значенні 0 від'ємний. Якщо це нерівність розв'яжу, то отримую мінус m менше 2 або m більше, ніж мінус 2.
Давайте подивимося, як буде виглядати нерівність, якщо x буде конкретним значенням 2. Тобто подивимося, які мають бути параметри m, щоб при значенні x дорівнює 2 значення функції було від'ємним. Тобто я представляю замість x двічку і бачу, чуть-чуть пришвидшу. Бачу, що такий вираз має бути менше нуля. Давайте зараз відкрию дужку і зведу подібні доданки, подивлюся, як це буде виглядати простіше. Зводимо подібні доданки. Множимо на мінус 7 зліва і справа. І от що ми бачимо, що з одного боку, щоб, якщо x 0, вимоги до m такі, а якщо з іншого боку, якщо x 2, вимоги до m такі. Тобто ця нерівність значно строгіша. Якщо верхня каже, що має бути від мінус 2 або більше, то нижня каже, що в нас числа мають бути більше, ніж 0. Тобто m має бути більше, ніж 0 для того, щоб при x дорівнює 2 вся функція була від'ємна. Таким чином, нас влаштовує оцей діапазон чисел. При цьому діапазоні чисел все буде чудово і нерівність буде від'ємною. Але нас питають найменше ціле значення. 0 не підходить, а найменше ціле значення 1. В цій задачі відповідь 1. 12-й параметр. Останній на сьогодні. Знайдіть усі значення параметра А, при яких, уважно, сума квадратів коренів рівняння, рівняння таке, 3х квадрат плюс 3х плюс А дорівнює 0, дорівнює 80. Якщо таке значення одне, то запишіть у відповідь, якщо кілька, запишіть їхню суму. Що нас просять? Нас просять. Ми розуміємо, що є якесь рівняння. Давайте я його перепишу. Це рівняння при певних параметрах А має корені. В певних варіантах воно має розв'язки. І треба, щоб ці розв'язки були такі, що якщо взяти квадрат першого розв'язку, додати квадрат другого розв'язку, щоб вийшло 80. І нам треба розібратися, при якому А така ситуація буде. Дуже гарний параметр, не треба тут нічого супер такого аж складного знати. Єдине, чуть-чуть треба бути творчим і бачити такі завдання саме. Тому я роблю це відео для вас, щоб ви знайомилися з чимось новеньким, якщо ви такого не бачили. От що, ми знаємо, що перший x, в принципі, шукається за ось таким, за ось такою формулою, так? А другий x шукається за ось такою формулою. Треба в одному випадку відняти корінь з дискримінанта, а в другому випадку додати корінь з дискримінанта. Чому така формула виглядає, ви можете подивитись у моєму відео про квадратні рівняння. А зараз я вам покажу, як же ж далі з цим можна діяти. Виходить, що якщо ми додамо ці штуки, це буде додавання дробів з різними знаменниками, з однаковими знаменниками, внизу буде 2а, а вверху мінус b плюс корінь з дискримінанту, мінус b мінус корінь з дискримінанту. Плюс і мінус корінь з дискримінанту знищиться, і будемо мати мінус 2b, що ділиться на 2а. Двійки скорочується, буде мінус b, що ділиться на a. Таким чином сума коренів – це те ж саме, що мінус b поділити на a. В нашому випадку буду тоді знати, що x1 плюс x2 – це мінус b, тобто мінус 30, що ділиться на 3. І це буде мінус 10. Ми зараз з вами виводимо теорему Вієта. По факту, ось. І що мене ще цікавить, але мені треба не просто суму коренів, а суму квадратів коренів. Якщо би я взяв все до квадрату, тут зліва і справа, то я би мав x1 плюс x2 у квадраті дорівнює 100. Але якщо розкрию ці дужки, і я, як хороший цінуватель математики, добре знаю, що сума квадратів – це не квадрат суми. Тому що якщо цю штуку розкрити, то я буду мати x1 у квадраті, x2 у квадраті і ще їхній подвоєний добуток. Ще їхній подвоєний добуток. А цього подвоєного добутку немає. Я розумію, що оця вся річ дорівнює 100. І в цьому рівнянні в нас сума квадратів коренів рівняння має бути 80. Тобто фактично я можу записати ось наступним чином. По вимогах рівняння, по вимогах умови, я можу сказати, що 80 плюс 2 подвійні добутка коренів нашого рівняння – це 100. Значить, 2 подвійні добутка коренів цього рівняння має бути 20. Значить, просто подвійний добуток коренів рівняння має дорівняти 10. А що ще ж таке добуток коренів рівняння? От якщо ми знаємо, що один корінь – це ось ця штука, інший корінь – це ось ця штука, то якщо ми їх перемножимо в загальному вигляді, то виведемо, що ж дорівнює
добуток цих коренів. Хто знає теорему В'єта, може зразу цим користуватись, але я зараз зроблю кілька маніпуляцій, і ви побачите, чому ж дорівнює добуток. Значить, щоб примножити два дроби, треба чисельники примножити і знаменники примножити. Значить, x1 і x2 – це внизу 4а квадрат, а уверху у нас мінус b плюс корінь з дискримінанту, що множиться на мінус b мінус корінь з дискримінанту. А це фактично формула скороченого множення. І ми маємо внизу 4а квадрат, а вверху мінус b на мінус b – це b квадрат, а плюс а корінь дискримінанту на корінь дискримінанту – це просто мінус дискримінант. Фактично ми тут скористалися формулою скороченого множення. І що далі? Дискримінант ми знаємо, чому дорівнює. Значить, b квадрат мінус b квадрат мінус 4ac. Якщо відкрити тепер дужки, то будемо мати, що b квадрати скоротяться і залишиться ось що? 4ac, що ділиться на 4a квадрат. 4a квадрат – це 4a на, 4, на a ще. Значить, a, 4a і 4a скорочується, лишається ca. Тобто, по факту, в нас добуток коренів – це те ж саме, що ca. Ось ми вивели, і це є теорема В'єта. Тобто, їхня сума коренів – це мінус b, що ділиться на a, а їхній добуток – це c, що ділиться на a. І нам відомо, що добуток – це 10. Значить, c поділити на a має бути 10. А що таке c в нашому випадку? А c в нашому випадку – вільне число. Це якраз і є буквочкою a, яку ми шукаємо. A. Оця буква А, параметр, він у нас відомий, це трієчка. Тобто, по факту, я можу сказати, що 10 буде дорівнювати, уважно, А, що ділиться на 3. Хоч тут можна заплутатись, що таке А в цьому випадку, що таке А в цьому випадку, ну, ці всі міркування виводяться для того випадку, коли ми розглядаємо загалом, як розв'язуються квадратні рівняння, і маємо на увазі, що квадратний тричлен виглядає ось так. Тому можна тут чуть-чуть заплутатись, але розуміємо, що а в нашому випадку це вільне число, а трійка в нашому випадку це коефіцієнт а. Тому запишемо ось таким чином і легко розв'яжемо це. Рівняння а дорівнює 30. При параметрі 30 сума квадратів коренів рівняння буде дорівнювати 80. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було корисно. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коменти, на які би теми вам хотілося наступні ролики, що прояснити, що розказати. Буду радий бути корисним для вас. Щастя, здоров'я. Це була математика для своїх.